Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми знаходимося у господарстві «Конвалія» Братського району Миколаївської області. Запускаємо у роботу цівалку пунктирну універсальну «Атрія-8». Конешний Сергійович, працюю агрономом у фермерському господарстві «Конвалія». Працюємо по системі «No-Till» і також по традиційній системі. Наше господарство займається близько 17 років обробітком землі. Дізналися про завод «Ремсинтез» з інтернету, а також на виставках «Агроекспо» і «Інтерагро». Ну, вітчизняна техніка, доступна, хорошого качества. Трактор тягає сівалку потужністю 128 лошадей, New Holland. Брали для того, щоб якби можна було більше універсально підходити до обробітку. Після прокачки гідросистеми, перевірки основних налаштувань сівалка у транспортному положенні виїжджає на поле, де ми і протестуємо її роботу. Як ви можете бачити, перехід із транспортного положення у робоче – процес досить швидкий і нескладний, який зайняв у наших клієнтів близько 5 хвилин. Налаштувавши довжину виліту маркера, глибину висіву, ми підійшли до найголовнішого – сівби. Як бачимо, сівалка працює добре, глибина висіву рівномірна і відповідає вказаній нормі. Крім того, разом із клієнтами ми випробували два види тукових сашників, а також декілька варіантів сівби, змінюючи при цьому швидкість руху трактора. Сівалка Атрія-8 від заводу «Ремсинтез» пройшла черговий тест-драйв, а відтак маємо на одного задоволеного фермера більше. Завод «Ремсинтез» з повагою до людей, з турботою про ґрунт.